Команда Help Heroes of Ukraine втретє передала іграшки дітям на прифронтових територіях. Ці безцінні подарунки зібрав благодійник з США Джої Вентімілья, який кілька років тому втратив свого сина. І після цієї трагедії вирішив допомагати малечі як тільки може. З початку повномасштабного вторгнення передав вже не одну тисячу іграшок і нашим дітям. Цього разу волонтери навідалися на Київщину у село Плоске і особисто передали подарунки. Будівля школи була зруйнована внаслідок бойових дій, бо окупанти тримали тут свою техніку. Зараз понад 350 дітей вчаться у приміщенні дитсадка. То були важкі часи, розповідає викладачка навчального закладу, але також додала, що зараз ситуація стабілізувалася. Під час окупації в нас було 40, мабуть, десь до 45 дітей, які дійсно знаходилися у підвалах і були на території села. Діти пережили це страшне горе дуже важко, тому що це вплинуло на багатьох і переживають зараз, і дуже багато невідбудованих будівель у нас, і є діти, які залишились без будинків, тому що спалений будинок. Наразі школу ремонтують і вже скоро діти повернуться у свої класи. Наступною ж зупинкою для волонтерів була Шевченківська громада на Миколаївщині. Дитина боїться грому, боїться шуму, тому що бачила ті розрушення, які і по телевізору, що робить війна, як проходить це все. Кожен якийсь голосний звук, мама, це ракета, тому дуже страшно. Іграшки, які ми сьогодні отримали, вони дійсно на сьогодні дуже-дуже необхідні. Тому що діти пережили дуже багато тривог, стресів. І взагалі з початком повномасштабного вторгнення на території нашої громади заклади освіти дуже багато і пошкоджених, і зруйнованих. І з початком війни дуже багато родин роз'їхалося по всій нашій Україні. Багато виїхало за кордон, але ситуація на сьогодні стабілізувалася. Діти ж, в свою чергу, теж від себе підготували подарунок для Джої, щоб він пам'ятав про те, наскільки важливою є його справа для малечі у цей непростий для країни час. Я просто відчуваю велику честь тримати в руках цей прапор прямо зараз від дітей України. І знову ж таки, я дуже сподіваюся, що ці іграшки принесуть у їхнє життя частинку надії та радості, навіть якщо це тільки мить. Вони так багато пережили і так багато втратили. Це досить по-особливому, справді гарно. Важко щось сказати, тому що це дуже зворушливо, наче втрачаєш мову. Також подарунки завезли у кілька інших навчальних закладів, як у Житомирський дитячий будинок та Луцький ліцей на Волині. Перша партія – це була приблизно 1000 іграшок, друга – не менша. І зараз, відповідно, ми маємо більше 2000 іграшок. Це велосипеди, це ляльки, це різноманітні машинки, конструктори Лего, розвиваючі ігри. Таким чином ми стараємося задовільнити різні вікові категорії. Додамо, що цього разу волонтери передали нашим дітям 2000 іграшок.